Під час пожежі у 12-поверховому будинку загинув 53-річний мешканець квартири. Вранці 5 лютого надійшла інформація про загоряння, яке сталося у багатоквартирному житловому будинку Харкова. Коли рятувальники прибули на місце, в квартирі в одній кімнаті палали домашні речі. Як передає прес-служба обласного управління з надзвичайних ситуацій, площа загоряння склала близько 3 квадратних метрів. Рятувальникам вдалося винести з задимленої квартири жінку. Вона надихалась чадним газом, але відмовилась від того, щоб лягти в лікарню. Разом із тим, не вдалося врятувати власника квартири. Він загинув ще до прибуття рятувальників. За півгодини пожежу повністю ліквідували. На думку рятувальників, причиною загоряння могло стати необережне поводження із вогнем під час паління.